Ми коли, пане Бориславе, минулого разу зустрічалися, то тоді Путін відкривав у Пітері форум, і теж це відкривалося під дронові атаки. А сьогодні ми зустрічаємося так по Москві. Гуляють українські дрони, ба більше навіть влучно гуляють. Там горить НПЗ. Як би ви оцінили динаміку цих 2 тижнів, поки ми не бачилися? Наскільки Путін ближче підійшов, так би мовити, до прірви, тому що Собянін визнає, що такої атаки на Москву за всі роки повномасштабного вторгнення не було ще. Це раз. По-друге, ми вже бачимо, як і в Москві, і в Казані, в таких великих мегаполісах, докотився цей бензиновий дефіцит. Почнемо з того, що треба привітати росіян з досягненням чергових цілей СВО. Бо кожен раз, коли щось відбувається на Росії, Путін виходить і каже, це досягнення нових цілей СВО. Супер. То абсец, який крокує всією Росією, доводить, що вони готові називати будь-яке лайно медом, але це їх проблема. Мені здається, що після того, як прилетів дрон, і не один, до речі, по НПЗ в Капотні, це Московський нафтопереробний завод, більше росіян, а саме в Москві, зрозуміють, що війна почала стукатись до них у двері. Хоча, давайте відверто, від цього НПЗ до Кремля 13 кілометрів. Хтось скаже цілих 13 кілометрів. Всього 13 кілометрів. І попри те, до цього НПЗ стоїть дуже щільна мережа ППО Росії, яку ці дрони пройшли. Так, на наднизьких висотах, але пройшли, вразили. І треба сказати, що Московський МПЗ забезпечує приблизно до 40% взагалі паливного ринку Москви. А в бензині він задовольняє потреби на 70% столиці Росії і області. 70%! Тож, коли хтось каже, та ні, це в сусідніх областях зараз зникне бензин, а в Москві він з'явиться. Ні. Бо в сусідніх областях теж же є проблема. В Москві і так, якщо я не помиляюсь, ТНК, Тюменська нафтова компанія, вже або обмежила видачу палива 20 літрами на добу людям, або взагалі нема в них палива. І це в Москві. В Пітері теж саме. Краснодар, Сочі, вся європейська частина Росії вже потерпає. Якщо нещодавно ми казали 15 регіонів, 17 регіонів, 23 регіони, зараз можна вже не рахувати. Кількість регіонів збільшується, тому що вибивається кількість НПЗ. Це добра новина. Чому? Тому що зараз літо. Активний аграрний сезон. І проблема з паливом для аграріїв – це дуже величезна історія, яка може закінчитися тим, що у росіян будуть проблеми не тільки в зборі врожаю, а й взагалі в забезпеченні продуктами себе самих. А ще це величезна проблема, і це дуже добре знову для нас, що на фронті спостерігається проблема з забезпеченням паливом військових. При тому це не якісь припущення, це вже офіційні факти, які доведені і нашим Генштабом, і військовими, які відверто радіють і тішаться цій новині. Тож, удари, збільшення цих ударів тільки покращує ситуацію. Але давайте відверто казати, що відбувається? Відбувається посилення переговорної позиції. І на Росії, і в Києві, і в Україні розуміють, переговори неминучі. Але якщо Україна хоче дійсно закінчення війни, то Росія хоче паузи в цій війні на своїх умовах, з досягненням всього, що вони захотіли. Цього не буде. Більше того, росіяни для цього зараз концентрують удар по Констасі, туди перекидається величезна кількість військ, перекидають з Запорізького напрямку, з інших напрямків. Путін хоче за місяць-півтора, максимум 2 взяти Констаху. При тому, як взяти? Давайте відверто, вони її стирають. Кількість кабів і всього іншого, що падає зараз на Констаху, перетворює її на руїни. В мене один з моїх побратимів сказав, що менше ніж за годину 22 каби прилетіли по позиції. Позиції вже немає, вони вчасно відійшли, але нема навіть що захищати. Там суцільний котлован. І от про що йде мова? Про те, що завдання навіть не захопити місто, а стерти його з обличчя землі. І таким чином потім сказати, ми захопили місто Констаха. Те, що його не буде, вже нікого не хвилює. Вони хочуть саме так довести.
І це буде показувати комусь, що бачите, в нас ще є потенціал. Натомість Україна нищить НПЗ всередині Росії і показує, ну ок, да, у вас є каби, у вас є ракети, ви можете це робити, але у вас палива скоро не буде взагалі, від слова абсолютно. І це посилює позицію вже України. Кожен з країн намагається до переговорів підійти підготовленим. Для України найважливіше було би стабілізувати фронт. Це було б найкращим з посиленням переговорної позиції. А для Росії тут вони хочуть дійти хоч би в тому статусі, коли вони не вимушені казати, як Сполучені Штати Ірану, давайте закінчувати війну хоч якось. Кожна зі сторін розуміє, час – це зброя. І сподівається, що супротивник впаде першим. Ну і головне тут зрозуміти, це не спринт, це марафон. А значить, треба готуватися до довготривалих процесів. Чи можуть бути переговори в найближчим часом? Ще раз кажу, місяць, півтора, далі подивимось. Але те, що вікно можливості відкрито до виборів в Держдумі, це правда. А після виборів, скоріш за все, з величезною вірогідністю Путін буде дійсно запроваджувати мобілізацію. Це не тільки лякалка для нас, це єдиний варіант для нього, як можна далі воювати. Бо без мобілізації вони нічого не можуть зробити. Кожен місяць на 20% менше підписує контракт, ніж попередній місяць був. І це спостерігається вже системно. Більше того, якщо раніше регіони давали величезну кількість м'яса в російську армію, то зараз цим м'ясом виступають іноземці. Іншого варіанту так помітно поповнювати свої втрати росіяни не знайшли. Тож Путін думає, що робити. І тут може зіграти багато моментів. Перше, історія з тим, що закінчилася, сподіваюся, війна між Іраном і Сполученими Штатами. І я сподіваюся, що вона не порушиться цей мир не порушиться, дуже крихкий, за 2-3 дні, або за місяць, або за тиждень. І це дає можливості Трампу переключитися на Україну, а переключатися він буде тому, що вибори. 3 листопада вибори в Сполучених Штатах. І у республіканців не найкраща позиція. Багато проблем, які створили дії Трампа від пошлін до безглуздої міграційної політики, коли загинули самі американці, при тому прихильники республіканської партії, від дій, які сьогодні показують, що Америка не така потужна. Замість Make America Great Again ми спостерігаємо, що Америка просить Іран про закінчення війни, яку сама і розпочала. Багато питань, багато. І тому Трампу потрібна ще перемога. І найкраща історія була би перемога закінчення війни Росії проти України. Тому тут будуть історії, будуть і тиск, будуть і пропозиції спільно заробляти гроші з Росією, будуть і пропозиції, як через американські компанії перекидати нафту і газ на Європу, і це теж вже зрозуміло, що буде робитися. Тож Європа отримувати буде не російський газ, а не російську нафту, американську. Бо це буде купувати американські компанії. Буде зняття санкцій, багато чого. І головна пропозиція – вийти Росії з-під васального іга Китаю. Бо вперше за всю історію Росія повністю залежить від Китаю і не може з цим нічого зробити. А впоратись самостійно без Сполучених Штатів не вдасться. Тому вікно можливості відкривається. Але що в голові шизанутого російського диктатора – не знає ніхто, бо він марить головною ідеєю зайти в історію як Іван Грозний, Єкатерина, Петро І або Сталін. Диктатори, які захоплювали чужі території і за спиною яких мільйони вбитих співгромадян. І, до речі, з мільйонами поки в нього вдається. Захопленими територіями частково так. Але чи задовільниться він зараз тим, що має, маючи, до речі, величезні проблеми на Росії і в економіці, і в соціальних питаннях, і в інших темах, я не впевнений. Тому що, ще раз кажу, імперські амбіції хворого на голову КДБшника прорахувати вкрай важко. Він міркує не раціонально,
а емоційно. І це велика проблема. Ми зараз повернемося до переговорного треку, а поки згадали от Держдуму, вибори там російських чиновників. Що в них відбувається в верхушці? Тому що щось вони всі останніми днями шукають Набіулліну. Дивіться, питання Набіулліни – це дуже цікава історія. Вона дійсно не з'явилася на Пітерському форумі. Я думаю, що не тому, що її анонсували, що туди прильоти будуть, а тому, що розуміла, казати правду вона не може, а брехати вона не дуже хоче. Ситуація в російській економіці жахлива. Тому ситуація саме така. Те, що зараз, не знаю, що там відбувається, може справді є якісь конфлікти, ще щось. У мене немає інформації перевіреної, а інформацію, яку розповсюджують телеграм-канали, дуже часто, скажімо так, вона має конспірологічний підтекст, тому я не дуже їй довіряю. Але те, що з економікою в Росії швах, доводить просто Росстат. Офіційне джерело, в якому величезну кількість інформації вже затаємничили, засекретили, але ж ми можемо дивитися, який реальний дефіцит бюджету, на чому скорочується, яка кількість іпотек береться росіянами, вона значно скорочується, які галузі зараз потрапляють від всіх цих подій, яка кількість росіян зникає взагалі з реєстру живих. Там величезна кількість всього, що зараз навалилося на Росію. Скажімо так, одна з цілей СВО, мабуть, розвалити Росію. І поки Путін йде нормально цим шляхом. Тому що з Набіулліною, я не знаю. Мене цікавить більше інше. Заяви різних чиновників. Коли депутат Держдури Російської Федерації робить заяву, що або ми закінчуємо СВО, або наша економіка не витримає, і це зробить заяву депутат від Компартії Росії, яка повністю під контролем Кремлем і є керованою опозицією, повністю на 100%, то це говорить тільки одне. Почалось тестування, як це буде сприйматися населенням. І населення підтримує цю ідею. Тож, тестування поки пройшло вдало з точки зору нас і невдало з точки зору Кремля. Бо Кремль побачив, розчарування у війні вже вирує в Росії. Далі, заяви великої кількості навіть не експертів, а затонутих блогерів і говорячих голів Кремля, які почали казати про проблеми, реальні проблеми, про що вони раніше не казали. Підштовхують так само партійні, я б сказав, політичні ті псевдоеліти, які є в Росії, до розуміння, що війна стає вкрай непопулярною. Вона почала зачіпати росіян економічно, бо ціни виросли помітно, інфляція вирує, бо моральний настрій такий доволі упаднический. Коли до тебе прилітає, це ми вже трохи звикли, а на Росії не звикли. Ні. Вони досі в шоці. І саме тому це все підштовхує ще до одної думки. Путін диктатор, це справді, але він не цар. І він бачить, що зараз відбувається з рейтингами, як його, так і партії, яку він фактично контролює, Єдина Росія та інших. Він бачить, що є запит на інші сили. І він розуміє, що може бути все, що завгодно. Навіть історія з Орбаном, але на Росії. Коли хтось дуже схожий на Путіна, молодий, як Сурков, розповідаючи, що він проти і все інше, створивши, до речі, партію «Нові обличчя», почне гратися в гру для того, щоб повернутися на політичний Олімп через персональну образу. До речі, саме так почався крок повернення в політику Петра Мадяра, якщо хтось не знає. Тому тут цікава історія, дуже цікава історія. Я впевнений, що вибори на Росії теж будуть впливати на мотивацію того, які рішення будуть прийматися в Кремлі. Те, що відбувається зараз у Криму, ті дії, які вчиняє Україна відносно цієї частини землі, то наскільки це пришвидшить бажання Путіна заходити в переговори, це раз. А друге, очевидно, що і на Україну буде здійснюватися тиск. Є така думка, що зараз Росія через Америку буде просити припинити завдавати ударів. Мені відомо, що такі прохання вже є. І американці кажуть, що так, це можна зробити, але треба закінчити війну.
Американці вже це кажуть. Ще раз кажу, їм потрібно кінець війни для Трампа. Трамп свій чухає там голову і думає, мені потрібні ці бали. Ми програємо вибори. Ми програємо партійні вибори. Далі може бути навіть крок до імпічменту. Нафіга мені це потрібно? Хай той Володимир, якого я дуже люблю, але допомагає мені перемогти в цих виборах. І так і відбувається. Тому тут не спрацює. Наскільки впливає Крим? Дивіться, Крим для Росії дуже цікавий маркер. З самого початку всім казали, якщо б ми не захопили, росіяни казали, якщо б ми не захопили Крим, то було б так, як на Донбасі. Бачите, а у нас стабільність, спокій. А зараз? А що зараз там? А де стабільність? А де спокій? ППО виноситься, прильоти щоденні, мости знищуються, палива немає, курортний сезон зірваний, виїхати з Крима туристи не можуть. Вони звертаються там в МЧС, щоб їм надали паливо, і тільки не так виїжджають. Це взагалі дуже цікаво для нас. Але це законні дії України, бо це українська територія. Ми можемо робити там все, що потрібно для того, щоб примусити ворога покинути цю територію і прийняти наші умови. Так от, це впливає на загальне сприйняття того, що путінська модель стабільності зламалася. Це головне. Але події в Криму, як я дуже часто навожу цей анекдот, події в Криму не повпливають на те, щоб примусити Путіна до переговорів. Бо це в тому анекдоті, коли тато приходить до синка і каже, це синку, горілка здорожчала втроє, то ти будеш тепер втричі менше пити? Ні, синку, ти тепер будеш втричі менше їсти. Так і тут. Путін не буде реагувати тільки на Крим. А от якщо не буде палива в Москві, а от якщо будуть проблеми з логістикою, а от якщо буде і далі збільшуватися географія нанесення ударів по НПЗ, бо зараз нищиться якраз європейська частина, а можна бити і далі, і наші дрони долітають, і дай Боже, щоб ракети нарешті з'явилися, то тоді, до речі, ракети, щоб з'явилися в потрібній кількості, то тоді дійсно це буде впливати на прийняття рішення. Ну і знову ж кажу, коли на фронті не вистачає палива, це дуже гарний маркер. Розвідка каже про те, що в регіонах, до речі, зараз зменшиться кількість палива, тому що його будуть перекидати на фронт. Обмеження постачання цивільному населенню призведе до того, що буде величезне незадоволення. Тож, процеси йдуть. Але, ще раз кажу, тут головний чинник, на який треба звертати увагу – час. І тут головне вистояти. Зараз пишуть західні ЗМІ, що Макрон і європейські дипломати відверто кажуть, що цей саміт Великої Сімки – це такий шанс переконати Трампа, що його так звані мирні плани, вони надто вигідні для Москви і треба трошечки змінювати підходи. Чи можливо загалом європейцям якось зламати гру і цю зв'язку Трамп-Путін, на вашу думку, і нав'язати європейські українську мову? Коли я прочитав 5 пунктів, які озвучили європейці разом з Зеленським, я зразу сказав, що це підтримка для України, але це ультиматум для Путіна, на який він не погодиться. Це як з листом, який, пам'ятаєте, після того, як Абрамовича було запрошено до Києва, попри санкції і все інше, він приїхав і запропонував Зеленському написати листа. І, до речі, той перший варіант листа, який вони погодили, відрізнявся від другого, який оприлюднили. Не знаю, може він, до речі, і передав щось окремий лист, який через Абрамовича. Не відкидаю цю історію, бо Абрамович – це людина, хоча його називає Путін, називає його якимось бізнесменом, це людина, яка колись створили Путіна. І в них доволі близькі відносини. Він є одним з гаманцем Путіна. Саме Абрамович, зять Єльцина і донька Єльцина були тими, хто переконав Єльцина призначити Путіна. Тому там є, як кажуть на Росії, обязи, зобов'язання. Так от тут дуже цікава історія, що мої джерела кажуть, що після того, як Путін навіть викрив Абрамовича, хоча й дав дозвіл, але навмисно викрив, щоб дати ляпаса Зеленському, щоб показати, що до Києва можуть приїжджати навіть люди, які під санкціями, і Києву це дуже потрібно, після цього комунікації з Абрамовичем не зникли.
І сьогодні і далі спілкуються з Абрамовичем. Він є одним з каналів комунікації і тою людиною, яка може спокійно зайти в будь-який момент до Путіна в кабінет без стуку. З повагою, але без стуку. Тому всі ці історії, щоб так для всіх, хто не розуміє, це загальна картина, яка складається, загальний пазл, який складається в картину. Тому будуть і далі вестись переговори, робитися заяви. Але все, на що реально треба звертати увагу, це на те, коли Путін погодиться не імітувати переговорний процес, не відправляти якихось там Мединських і інших, а буде готовий дійсно зайти в переговори для досягнення результату. Все інше не спрацює. Заява європейців його не підштовхне, ніяк не змотивує. Ось Володимир Зеленський чергове там запрошує Путіна на саміт Великої Сімки сісти у Франції за стіл переговорів при Трампові і при лідерах Євросоюзу. Навіщо це робиться, як ви це розумієте? Тому що я сьогодні навіть бачила допис Володимира Фесенка, він каже, я абсолютно не розумію такої зацикленості Володимира Зеленського на зустрічі з Путіним, бо цього не буде, Путін не хоче. До нього в коментарі приходить Дмитро Литвин, і він там пише, я не зовсім зрозуміла, можливо, не дочитала повністю допис Фесенка, він пише таке: не знаю, скільки разів ще треба всім повторити публічно і не публічно, що Путін не хоче давати припинення вогню, щоб шановні експерти перестали закидати цю начебто зручну конструкцію про тихі групи, щоб допомогти Путіну уникати політичних незручностей. Як ви все це розумієте? Я розумію, що рівень компетенції Зеленського, як і Литвина, залишається на тому ж рівні, як і рівень їх підготовки. Колись ще під часи АТО я приїжджав в Краматорськ на базу ССО. Там на в'їзді в базу висів величезний плакат, на якому був напис: під час найбільших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, ти впадеш до рівня своєї підготовки. Саме тому ми зараз це і бачимо. Коли людину готували на каналі 1+1 у Коломойського чи в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві, то вона це не розуміє. А Литвин, мальчик вийшов з Інтера, мальчик залишається на Інтері. Так от тут питання в іншому. Не повинен Зеленський зробити такі заяви. Це може сказати один раз, два рази міністр закордонних справ, прес-секретар Зеленського. Але коли Зеленський це постійно говорить, багато хто каже, бачите, він нашим партнерам демонструє. Нашим партнерам не треба нічого демонструвати. Наші партнери не ідіоти. Вони знають, що Україна готова домовлятися і виходити з війни, але не готовий Путін. І оце нікому не потрібні історії. Ще раз кажу, це історії, коли зацикленість пам'ятаєте, треба просто поговорити, треба просто подивитися в очі, треба просто зійтись посередині. На жаль, ця мантра трохи трансформувалася в іншу, і сьогодні ми її бачимо. Путін погодиться на переговори тільки після стабілізації фронту або створення умов, при яких він не зможе вести війну далі. Все. І треба створювати ці умови. Не обіцяти 3000 ракет, а створити їх і мовчки вдарити по Москві. Не обіцяти блекаут в Москві, а зробити блекаут в Москві. Не обіцяти, а робити. І це головніше. Не запрошувати Путіна, бо вже все запросили, і листа написали, і все інше. І не треба вималювати ці зустрічі, а треба робити все, щоб Путін сказав: окей, я готовий. Все. І більше нічого не треба. А все інше виправдання з боку Офісу Президента, ще раз кажу, згадайте слоган на в'їзді в підрозділ ССО. Так, давайте трошечки відійдемо від Росії і поговоримо про те, що називається в Україні назвали суперпонеділком. Там в Люксембурзі на конференції ЄС, Ради ЄС відкрили перший із 6 переговорних кластерів на шляху України до Євросоюзу. Цей кластер називається «Основи». Розкажіть, буквально, що таке ці кластери, що вони передбачають, навіщо їх відкривати і чи їх закривають потім? Дивіться, закриття кластера – це значить, що закінчені всі переговори по цьому напрямку. Кластер – це блок питань. Перший переговорний кластер називається Fundamentals – це права людини, верховенство права, суддівські. Це, грубо кажучи, європейські цінності.
по ньому відкривають. Далі буде все інше. Торгівельні перемовини, військові перемовини, законодавчі. Це все окремо далі. Енергетичні питання, гуманітарні. Але зараз базові цінності. Fundamentals, на чому фундаментальні цінності, на чому ґрунтується європейська ідентичність сьогодні. Це права людини, це свобода слова, це незалежність судів, це верховенство права, це боротьба з корупцією. І от це відкриття переговорного процесу, який дуже важливий для нас. Нарешті всі країни це погодили. Це дійсно важливо. Це початок реального шляху, який ми маємо пройти і отримати у фіналі членство в Євросоюзі. І нехай, повірте, нехай у нас все вдасться. Бо для нас це, це той шлях, який ми тільки починаємо, який Естонія колись дуже швидко пройшла за 7 років. А Україна може зараз пройти за 4, про що кажуть наші партнери. Вони кажуть, що при наявності політичної волі Україна здатна завершити технічні переговори про вступ за 4 роки. Це дуже швидко, повірте. І нам фактично відкрили авансом цей кластер. Бо у нас є величезна проблема. За словами європейських чиновників, які дали відкрите, відверте інтерв'ю Guardian, з плану в 10 пунктів, які Київ погодився у грудні, які повинні були до початку червня виконати, 10 пунктів, виконано 15%. Для тих, хто не розуміє, я поясню, 1,5 пункта. 1,5. А там було все розписано по таймінгу. Але ані Зеленський, ані його слуги не прийняли ці рішення, не змогли проголосувати, не захотіли, давайте відверто. І ми бачимо, що це за проблеми. Бо сьогодні європейці від нас вимагають, головний, це увага ЄС, приділяється антикорупційним реформам, які потрібно було в цьому переліку треба було зробити, реформам правосуддя, зміцнення верховенства права, захист прав людини, захист свободи слова. Це все fundamentals. Оце ми повинні були. І нам відкрили це авансом. З поваги до України, до досягнень українського народу, до поваги до українських Збройних сил. І щоб у людей не втрачена була мотивація рухатися в бік Європи. Це аванс, і його треба виконувати. Але давайте відверто казати. Ми бачимо саботаж навіть цих 10 пунктів. Про що можна казати далі? 10 пунктів нам пообіцяли наша влада, що виконає. Не виконала, 1,5 пункта виконала. То про що говорити далі? При Зеленському, я ще раз кажу, ми не будемо членами Євросоюзу. Але членство України в Євросоюзі невідворотнє. Україна буде членом євроспільноти. Україна буде повноправним членом Євросоюзу. Україна стане частиною європейської родини після зміни влади в Україні, коли влада почне дійсно шлях до Євросоюзу, а не імітацію бурхливої діяльності з гучними заявами. Я вам приклад покажу. На минулому тижні було 9 років, як Україна отримала безвіз. Так от, я пам'ятаю, як людина, яка працювала тоді в парламенті, яку кількість законопроєктів нам прийшлося голосувати, і вони стали законами, яку кількість рішень нам прийшлося приймати для того, щоб Україна відповідала європейським стандартам. Фактично, Європа примушувала українців робити країну європейською. І це суперово. Нас не просили, щоб ми віддали землю, позбавились незалежності або щось інше. Нас просили, щоб ми не чіпали суддів, щоб ми робили верховенство права, щоб свобода слова була недоторканна. Так. І ми це робили. Більше того, там величезна кількість інших було ще рішень. Так от, той парламент працював для того, щоб це отримати. А цей парламент вимагає від того, щоб з їх за корупційні дії не чіпало НАБУ і САП. Ви порівняйте хоч би. І все зрозумієте. Тому при цьому парламенті і при цьому президенті Україна не буде членом Євросоюзу, але після зміни влади і приходу нових людей і відповідно збереження євроінтеграційного курсу, бо якщо народ проголосує за якогось умовного Бойко, ми не будемо теж членами Євросоюзу. Все лежить на поверхні. Але те, що почався цей шлях, це дуже добре. І тут давайте на цьому шляху у нас є
теж перепони не тільки всередині країни. Угорщина заявляє зараз про те, що рух України до Євросоюзу зупиниться, якщо Київ не виконає угоду про нацменшини. Що було домовлено між Києвом і Будапештом, тому що мало інформації про ці угоди. Немало і немає. Ми знаємо тільки з боку угорської влади озвучені пункти, і то вони не кажуть всі. Вони обмежують там деякі моменти: угорська мова, навчальні заклади, 10%. Там багато чого цікавого. Але, наприклад, досі ніхто в Україні не якось не відповів на інформацію про те, що угорці вимагають одного представника угорської діаспори в Верховній Раді. Ніхто не сказав, це брехня, от нема такого, мовчать. А інформація постійно про це обговорюється, що це одна з умов угорців. Більше того, Угорщина заявляє, що переговори про вступ України до ЄС дійсно можуть призупинити у разі невиконання домовленості щодо угорської меншини Закарпаття між Мадяром і Зеленським. Але за це повинна голосувати Верховна Рада. Вчора в мене в ефірі був Володимир Ар'єв. До того я говорив з 4 ще нардепами від 3 фракцій. 2 з них зі «Слуг народу». Жоден з них не знає, про що домовилися з угорцями. Не знають. І кажуть, але ж вони через нас хочуть це протягнути. І ми не впевнені, що ми будемо за це голосувати. Тож влада знов домовляється, це як з тими податками, які домовились з МВФ, а потім Верховна Рада їх не хотіла проголосувати, тому що Верховна Рада взагалі не була в курсі про це. І тут знову повторюється те ж саме. Тому Зеленський і Сибіга досі мовчать з приводу домовленості з Угорщиною. При цьому прем'єр-міністр Мадяр Угорщини каже, що Україна задовольнила всі вимоги Угорщини. Я не знаю, де можна дізнатися, на що погодився Зеленський. Я дуже хочу порівняти вимоги Мадяра і вимоги Орбана. Відрізняються вони? Чи співпадають? Чи в когось навіть навпаки можуть стати більше? Мені дуже важливо це дізнатися. Ну, щоб не було так, як було вже з угодою про корисні копалини. Пам'ятаєте, пані Інна? Коли казали, Зеленський, ніколи Україна не погодиться на угоду про корисні копалини, якщо там не будуть безпекових гарантій з боку США. Підписали. Без безпекових гарантій. Навіть утаємничили 2 додаткові угоди до цієї угоди. І парламентарі не знають, про що, за що вони голосували. Це взагалі треш. А проголосували зразу після того, як до Зеленського приїхав хтось з такою текою і щось там показав. Тому, що я можу сказати? Я можу сказати там тільки одне, що ніхто не знає, про що там домовились. Окрім Зеленського і угорської сторони, яка, до речі, дуже активно це обговорює і в захваті від результату. Я тільки за те, щоб нам відкрили угорці можливість рухатися в бік Європи. Але я хочу сказати, що Угорщина сьогодні дуже залежить від фінансування з боку європейців. І замість того, щоб погоджуватись на все, треба співпрацювати з Брюсселем для того, щоб дотискати Будапешт на умови, які нам підходять, а не просто на все погоджуватись. Бо мені здається, що зараз хтось готовий на все погоджуватись, щоб отримати якусь піар-історію, а потім знову не будемо знати, як з неї виходити. Це величезна проблема. І я коли говорив з брюссельськими чиновниками і бюрократами, вони кажуть, ми здивовані, що Україна не використовує ті механізми впливу через Брюссель, які можна реалізовувати. А це не робиться. Ну а чому? Ну може тому, що знову рівень підготовки тих людей, які сьогодні проводять ці переговори, на жаль, ніколи не підійметься до рівня їх очікування, завжди впадає до рівня їх підготовки. І цей рівень ми вже обговорювали що. Тому ще раз кажу, хотілося б дізнатися, не треба роздувати зразу зраду, але те, що Україна мовчить з цього приводу, це говорить про те, що не все так прозоро. Схоже, що історія з угодою про корисні копалини має повторення. А ще у нас з'являються 2 нові проблеми. Булгари вже почали казати про те ж саме, і незабаром до цього приєднаються румуни. Бо румунська і болгарська діаспора теж є в Україні. Що наступне буде? Польська діаспора. Польська. Я хотіла запитати ще про Польщу. Це буде фінальне наше таке обговорення, тому що
Виявляється, ми не роздуваємо зраду, але Польща має право вето і може заблокувати рух України до Євросоюзу. А ми знаємо, що за останні кілька тижнів відносини різко погіршилися і через історію. Да? І зараз ситуація, як на мене, виглядає, що вона зависла в критичній точці. Що далі? Ой, ні, вона ще не зависла, вона може значно погіршитись. Повірте мені, та істерія, яка сьогодні спостерігається в Польщі через назву спецпідрозділу Сил спеціальних операцій імені бійців УПА, ще не дійшла до критичної точки. Але вона розмухується. Знаєте, це історія, коли сам себе розганяєш, от поляки цим зараз займаються, хоча вибори ще не завтра. Це ж почалась передвиборча гонка вже, всі розуміють це. І поляки загнали себе в дуже погану історію. Бо, ну давайте відверто, у наших народів є конфлікт, старий конфлікт. Це історія, коли польські громадяни, які приєдналися до УПА, страчували поляків, а так само армія Крайова, це теж польські громадяни, страчували українців. І колись вже два президенти, спочатку Ющенка, потім Порошенка, вже пропонували: ми прощаємо і просимо пробачити нас. Ми пробачаємо вам і просимо пробачити нас. І треба рухатись далі. Це історія, яка повинна була закінчитися. Але деяким політичним силам нема що пропонувати своїм виборцям. Вони пропонують саме такі історії. На жаль, це велика проблема. Я вважаю, що вирішити це можна було би через істориків, через круглі столи. До речі, тут я хоч часто критикую Зеленського, але коли він дав можливість на ексгумацію тіл на Волині, а потім пам'ятаєте цю історію, коли провели ексгумацію і не знайшли жодного поляка, жодного. Але про це Україна мовчала і в Польщі ніяк цю історію не висвітлювала. А чому? Це потрібно було робити, щоб показати, що величезна кількість історій роздуті. На жаль, знову пасивна позиція, знову мова про підготовку. Тому з поляками зараз складна ситуація, але вона ще не зайшла в ту ситуацію, яка може бути. Нам потрібні переговорники, нам потрібні посередники, нам потрібно цим займатися. Але що ми бачимо? Ми бачимо, як президент замість того, щоб поїхати в Польщу і говорити відверто, публічно. До речі, варіантів, як вирішити це на свою користь, величезна кількість. І це можна зробити. Замість цього він шкурнув до саміту J7 через Молдову. Бо їхати в Польщу лячно, бо там треба говорити і розмовляти. Він не готовий до розмов. Він не готовий, бо він розуміє, що рівень його компетенції, рівень його підготовки дуже низький. Ну і плюс не можна просто їхати і говорити, треба підготовити ландшафт, політичний ландшафт, треба інформаційний ландшафт підготувати, а вони цим не займаються. Це теж проблема. Пасивна позиція України, яку ми тут спостерігаємо, бо ми ж бачили цю заяву з боку Польщі, що Україна погодилась переназвати підрозділ УПА. Скільки там? Тиждень мовчала Україна, потім Буданов вийшов і сказав, ні, ми не будемо переназивати. Тиждень! Тож які домовленості були, але потім зрозуміли, які наслідки це будуть всередині України і відкатили. Ну, може, все ж таки почнуть використовувати професіоналів, експертів, дипломатів, ті, хто має комунікації в Польщі, ті, хто мають старі відносини з поляками. Може, почнуть релігійних діячів використовувати. Може, звернуться до Папи Римського, який може вирішити це питання. Це лежить це на поверхні. Це можна зробити, але цього не робиться. Чому? Я не знаю. Але можу сказати тільки одне. Коли просто чекаєш, як вирішиться питання, можна не дочекатися. З Польщею так само. Але, до речі, Брюссель теж можна використовувати для тиску на Польщу. А ще є велика кількість інших історій, як ми можемо вирішити цю проблему, наприклад, з використанням Сполучених Штатів чи Ізраїлю. Так теж працює, або інших країн. Бо якщо ми не можемо самі домовитись, треба залучати інші країни, як переговорників, як тих, хто посилює твою позицію. Але щось у нашого шоумена, який сьогодні виконує роль президента, не дуже складається з дипломатичною місією. На жаль.